Минулої ночі російські війська атакували залізничну інфраструктуру у Полтавській області. Зараз, за повідомленням Укрзалізниці, є затримки поїздів харківського напрямку. Як прокоментуєте чергову атаку росіян? Ну, Росія застосовує не тільки стратегічні удари, а й тактичні. Намагається якраз зменшити наш потенціал перевезення, як вони рахують, залізницею до військових об'єктів, наприклад, до аеродромів, до інших. Вони чомусь рахують, що в Полтавській області якась концентрація наших військ і засобів і тому подібне. Тому б'ють по логістиці. Це сьогодні основне завдання ворога, тому що вони передбачають, поступає допомога конкретна через конкретні логістичні шляхи, перші залізниця, тому намагаються нанести удар або особливо пошкодити інфраструктуру і колії, системи управління потягами. І це якраз один із факторів удару по тим системам, які підтримують фронт. Це основна базова домінанта. Ну, зрозуміло, далі це створити проблеми для людей, оце відносно і перевезень, і забезпечення, наприклад, товарами, от, ну і зрозуміло, електроенергію, іншими енергетичними засобами, тому що паралельно вирішити ці питання. Оце не стратегічний удар, але такий болючий та конкретний і для громадян України. Ну і намагаються, так сказати, знецінити декілька шляхів поставки озброєння, рахуючи, що там цей шлях використовується для наших військ. Ми сьогодні не будемо говорити, для чого використовується конкретний ця дільниця, але те, що ворог проводить такі удари, вказують на те, що ну, намагаються бити по різним системам для того, щоб хоч якимось чином зменшити наші перспективи на фронті, ну і знизити наш патріотизм у дух людей. Хоча не вдається це йому робити ні одного разу, скільки він наносить удари. Микола Григорович, не можу з вами не обговорити ще одну актуальну тему цього тижня. Це ось цей великий обмін заручниками, який відбувся між країнами Заходу та Росією. Росія звільнила шпигунів, кілерів. Зокрема, дуже багато розмов було навколо звільненого Красікова і того, як Путін зустрічав його. В мене до вас питання. А як тепер і чи буде тепер Росія використовувати звільнених? Ну, в першу чергу ми говоримо, що обмін, він йде завжди, навіть період війни. Цим опікуються спецслужби. В даній ситуації опікувалися ЦРУ, Служба зовнішньої розвідки Росії, ФСБ. Зрозуміло, при задіянні колег, наприклад, з Німеччини, Словенії, Польщі. Ну і зрозуміло, як посередник, це національна розвідка Туреччини. Ми її добре знаємо, навіть самі заключав я угоди про співпрацю в плані боротьби з тероризмом. От, які мають контакти як з американцями, як члени НАТО, європейцями, і зрозуміло з Росією, тому що Ердоган веде таку позицію діалогу. Тому він виставив посередника. Механізм відомий, перемовини йшли вже більше 2 років, і зрозуміло прийшли до такого консенсусу в цей період. Але Путін чому пішов? Для нього, щоб провести обмін, це потрібно, щоб була над потужні аргументи. Я просто знаю величезні дискусії, які ви з ним, навіть такі періоди складних відносин з Україною. Тільки критичні аргументи на нього діють. Тому в даній ситуації і Красіков, і інші, прямо скажу, співробітники служби зовнішньої розвідки Росії для нього дуже важливі. Як для престижу, тому що він своїх не бросає, так і корпоративно, тому що він начебто спецслужб, і тут уже знаково він їх витягує, тому що на фронті гинуть сотні тисяч, він на них не звертав увагу. Або в полоні знаходяться тисячі, і він також особливо там не спішить. А тут уже знакове питання стратегічного рівня, що він опікується начебто конкретними особами, які мають для нього стратегічне значення, як він говорить, для безпеки, оборони Росії. Ну і ще специфічний момент, що це розвідники. Тому в даний момент Красіков, який виконав спецзавдання, представник спецпідрозділу, активно бойового, який скоював терористичні акти за завданням Путіна. Такі операції, наприклад, ліквідації конкретного представника, ну, опонента режиму, наприклад, чеченці грузинського походження в Німеччині, санкціонуються тільки першою особою. Ніяка розвідка, ніякий Красіков сам це зробити не може. Тому в даний момент готувалася операція, доповідалася Путіну, він її санкціонував. А тепер треба було повернутися, це був елемент престижу. Він неодноразово по різним каналам доводив позицію до посередників, що Красіков – це першочергова особа для обміну. І я рахую, він відбувся,
і комплекс тоді вже врахували інших розвідників російських, а західні країни США своїх вже поставили умови, тільки дякуючи те, що він хотів звільнити і обіцяв це зробити в оточенню своєму, ну, можна, родичам. Тому провели цю операцію, торгувалися довго, тому що була перша схема Навального відпустити, а для нього це опонент за кордоном дуже невигідний. Тому не знаємо, як він загинув там в тюрмах, але коли його не став, цей обмін активізувався. І вже якраз провели по класичній схемі. Спецслужби з спецслужбою, безпосередньо координатор турецька спецслужба, це вже підвезення, відповідно, затриманих і засуджених з країн Європи, з США, відповідно, із Росії, тих, які вимагали американці, німці, інші. От, а там уже ідентифікація, створення режимних коридорів для їх переведення ту на іншу сторону, ну і вже забезпечення безпеки, відправлення додому. От така проста схема, як от у фільмах пишуть, але більш масово, сьогодні була задіяна. Я скажу, нічого надзвичайно немає, але факт те, що Путін якраз відстоює своїх терористів, і зрозуміло, і представників спецслужб, які шпигували або проводили операції на Заході, оце конкретно. І це він сьогодні цим гордиться. Хоча я рахую, що виграла демократична сторона, тому що спасли своїх громадян, спасли представників опозиційних крил, навіть російського походження, як ми так говоримо, тому що вони мають подвійне громадянство. І це саме головний пріоритет. Пріоритет життя людини – це основа основ. А Путін добився своїх терористів. Це його вже, так сказати, як він рахує в авках заслуга. Але він не має, він перед росіянцем може показати як велика перспектива, але на Заході оцінки дуже негативні, що навіть передали таких людей, які повинні відбувати покарання до кінця свого життя.